Поринули у дивовижний світ мистецтва. У Дніпропетровській філармонії відбувся концерт оркестру «Времена года». Попрощатися з музикантами і закрити черговий сезон прийшло багато прихильників класичної музики. Але карантинних правил в залі не порушували. Побували на концерті і журналісти відкритого. Бурхливими оваціями у великій залі Дніпропетровської філармонії зустріли глядачі музикантів оркестру «Времена года» і його диригента, народного артиста України Дмитра Лохвина. На закритті 28-го концертного сезону «Времена года» лунала музика трьох відомих композиторів світового рівня – Шостаковича, Вейнера та Моцарта. Їхні твори зрозумілі без слів. Дирижер розповідає, програму добирали, спираючись і на власні смаки, і на вподобання поціновувачів класичної музики. Попрощатися з публікою музиканти вирішили на мінорно-мажорній ноті. Вони зіграли кілька розважальних п'єс танцювального характеру та камерну симфонію. А на завершення концерту виконали один з музичних творів аргентинського композитора Астора П'єцолі. З однієї сторони, всі произведення ми виконували вже. С другой стороны, их нельзя исполнять только один раз, потому что это жемчужина мировой классической музыки. Но мне удалось, я очень горжусь этим, потому что у кого я из коллег не спрашивал, никто об этом ничего не знает. Я пытался, как всегда это делаю, провести некий мостик между произведениями или композиторами, найти какие-то зацепки. Свято класичної музики тривало 2 години. Гостям філармонії творчий вечір припав до душі. Ми сьогодні прийшли на концерт для того, щоб послушать классическую музыку, для того, чтобы насладиться атмосферой этого прекрасного вечера. Звичайно, сьогодні закриття сезону, непростого сезону, але ж хочеться відзначити, що майже в цих складних умовах все ж таки музика жила в нашому місті. Музика все ж таки звучала і звучала вживу, і це дуже радує. Я думаю, що це не закриття сезону, а просто така кома, за якою хочеться ще слухати чудові виконання класичних саме творів. Дніпряни та гості міста, залишаючи залу, зізнавалися, отримали від концерту масу задоволення і з нетерпінням чекатимуть наступної зустрічі. Дар'я Пшнича, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.